ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». Абітурієнти на Тернопільщині складають ЗНО в онлайн-режимі. Як зазначив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов, очне тестування довелося скасувати через збільшення рівня захворюваності на коронавірус. Сьогодні гостею студії є Ольга Хома, начальниця управління освіти та науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Вітаю. Маємо коментар відповідального за зовнішнє незалежне оцінювання в Тернопільській області Юрія Шайнюка. Пробне знову переносилося тричі. Ну і остаточно було визначені результати пробного зовнішнього оцінювання 15 і 17 червня. На жаль, в зв'язку з прийнятим рішенням уряду в п'ятницю 12 червня, якраз перед самими вихідними, було скасовано проведення пробного ЗНО вживу, і, власне, воно мало пройти у режимі онлайн. Але як ми бачимо із повідомлення Українського центру оцінювання якості освіти, що і в онлайн-режимі воно пройшло, можливо, частково, оскільки не витримує навантаження ці сервери, які обслуговують цей процес. В Тернопільській області для проходження пробного ЗНО зареєструвалося понад 6600 учасників. І близько 5000 мали пройти тестування з української мови і літератури сьогодні. Ну, зрозуміло, що в межах цілої України ця цифра – це сотні тисяч, десь до трьох сотень тисяч учасників тестування. І це означає, що вся робота, яку ми проводили попередню підготовку до пробного тестування, нікому виявилася непотрібною, і таким чином ми не змогли дітям дати їхні, власне, оці оплачені послуги, забезпечити їх. І це є ще одним кроком до того, що я вважаю згортання ЗНО в нашій державі. Я вважаю, що це просто, так, якщо це пов'язано з коронавірусом, то це не робиться за два дні до тестування перед вихідними. Це робиться, має бути календарний план, має бути визначено, що і як по графіку. Розкажіть детальніше, як зараз відбувається ЗНО на Тернопільщині? Ну, я думаю, що це стосується не тільки Тернопільщини, а насправді усієї України. До останнього ми готувалися до пробного зовнішнього незалежного оцінювання, щоб провести його очно. Усі пункти тестування, які знаходяться на території Тернопільської області, були готові до прийому учасників пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу зазначити, що перевірку даних пунктів тестування проводило не тільки управління освіти і науки обласної державної адміністрації, а й Держпродспоживслужба. Тобто усі представники у різних регіонах і обласна комісія переглянули усі пункти тестування. І хочу зазначити, що усюди було дотримано як відстань між учасниками, як забезпечення дезасобами, масками одноразовими, милом, паперовими рушниками. Тобто усе було готове до прийому учасників ЗНО. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. За два дні до проведення зовнішнього незалежного оцінювання було відмінено і запропоновано варіант саме в електронному вигляді. Тобто усі учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання отримали копії зошитів в електронному варіанті, де вони могли його відкрити і розв'язати ті завдання, які вони могли б розв'язувати саме у пункті тестування. Але хочу зазначити, що з однієї сторони це хороший варіант убезпечення від захворюваності, але разом з тим це є трішки інший варіант для самих абітурієнтів, бо відчути себе в аудиторії, відчути, як ти себе маєш поводити, скільки часу ти витратиш на
начитання тих чи інших завдань, розв'язку, перенесення на бланк. Це зовсім інше, ніж проходити електронно. Так, я розумію, що це десь певне ознайомлення так, у учасників, як виглядає зошит, як бланк виглядає. Але насправді це не є копія того, як би проходило очно. Розкажіть детальніше. Тобто, якщо очно проходило б ЗНО, воно б відбувалося в один день з одного предмету, так? Як зараз можуть абітурієнти скласти пробни онлайн? 15-го, тобто сьогодні, мала б проходити українська мова та література, а 17 червня усі інші предмети. Тобто учасник міг зареєструватися на декілька ЗНО, тобто саме пробного, оплативши за це гроші, але участь 17 червня він міг взяти тільки в одному ЗНО, в інших варіантах тільки забрати зошити. Тобто одночасно він у всіх пунктах тестування точно не був. Якщо говоритимо про сьогоднішній день, я думаю, багато хто з нас читали десь обурення батьків про те, що не могли зайти на свої сторінки. Вони сайт Українського центру оцінювання якості освіти перезавантажений, і багато учасників пізно сіли за свої зошити і опрацьовували. Але разом з тим вони мали можливість, хоча не зразу з самого ранку, але мали можливість проходити такий електронний варіант зовнішнього незалежного оцінювання. Я думаю, що в даному випадку учасники тільки могли ознайомитися з питаннями орієнтовними і зрозуміло відповідями, наскільки вони готові до основного зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто сьогодні можна було тільки українську мову скласти, так. І вже все. Якщо абітурієнт не мав змоги зайти онлайн, або виникала помилка при відкриванні сайту, що тоді йому робити? Чи він зможе ще пройти в режимі онлайн? Інший варіант – це те, що вони можуть з'явитися на пункти тестування пробного, адже на пунктах тестування залишилися працювати відповідальні і їхні помічники чи заступники. І учасник, який був зареєстрований на пробне незалежне оцінювання, може прийти у пункт тестування і узяти свій зошит, паперовий зразок, і, зрозуміло, вдома також його проходити. Якщо говоритимо про електронний варіант, учасники можуть протягом дня заходити і розв'язувати ті завдання, які вони б мали розв'язати очно. Тобто наступне пробне тестування буде 17-го саме так, числа? Так, пробне в середу. Вони також заходять на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, свої персональні кабінети, де також будуть електронні варіанти зошитів, і вони з ними можуть ознайомлюватися і працювати. Але разом з тим вони можуть і з'явитися на пункт тестування, і в паперовому варіанті, чи паперовий зразок, забрати до себе додому і ще посидіти, порозв'язувати саме в такому варіанті. Як відбувалося повідомлення абітурієнтам, так, що змінилися умови пробного ЗНО? Чи всі отримали це повідомлення? Чи було достатньо часу, аби кожен був готовий до онлайн? Я думаю, що так. Відверто кажучи, повідомленням усіх учасників зовнішнього незалежного оцінювання, а саме пробного, цим займається Український центр оцінювання якості освіти, який має повний доступ до кабінетів усіх абітурієнтів. І, відповідно, дане оголошення про те, що скасовується пробне зовнішнє незалежне оцінювання, а саме очна форма, вони всі отримують. Тоді хочу зазначити, що ми як управління в суботу зробили, можливо, ми не маємо на всі канали можливості звернення, але на сайті Тернопільської обласної державної адміністрації було оприлюднено відеоролик про те, що ми також десь своєї сторони повідомляли абітурієнтів, учасників, їхніх батьків, хто мав змогу дивитися, про те, що на пункти тестування не потрібно йти. Як буде відбуватися перевірка тестування? Усі учасники у своїх кабінетах отримали посилання, куди вони мають скинути свої електронні відповіді. І відповідно до цього вони отримували результат по пробному незалежному оцінюванні, який вони бал набрали. Тобто вони здали і одразу могли отримати? Там за певний час, не буду говорити, чи за годину, дві, чи три, але вони за певний період недовгий, вони отримують результати зовнішнього пробного, зовнішнього незалежного оцінювання.
А ті, хто працювали в паперовому варіанті? Ну, це вже вони можуть подати своїм вчителям чи репетиторам, з якими вони працювали, для того, щоб визначити, який бал вони отримали, чи правильно вони дали відповіді на ті чи інші запитання. От на вашу думку, як вплине зміна формату проведення зовнішнього незалежного оцінювання на результати абітурієнтів вже в основній сесії ЗНО? Якщо говоритиме про мою особисту думку на сьогоднішній час, не як керівника, а як мама, яка мала випускників, які здавали ЗНО, людина, яка була інструктором під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання, коли працювала вчителем, хочу говорити про те, що ЗНО скасовувати основної сесії не можна. Я навіть можу говорити про те, що один із випадків, який був у мене на пункті тестування, який я багатьом розповідаю, і це для мене є основним прикладом того, що іншої форми здачі іспитів для чесного вступу у вищі навчальні заклади бути не може. Пригадую свої історії. За 8 років, коли я ходила на пункти тестування, коли ще зовнішнє незалежне оцінювання було не обов'язковим, а по бажанню, у мене на пункті тестування, в моїй аудиторії, був випускник, 15-та дитина у сім'ї. На той час, коли ще було не обов'язково, можна було спілкуватися з дітьми. Ну і цього хлопчину ми запиталися, зрозуміло, як, чому він здає ЗНО, бо учнів тоді насправді було небагато. На що він відповів, що це для нього один єдиний шанс вступити у вищий навчальний заклад. Він непогано вчиться, він любить математику, але батьки можливості заплатити за вступ не мають. І він говорить, що він з багатодітної сім'ї. Ну, я вам скажу, що я йому побажала тоді дійсно удачі, і нехай в нього все буде добре. Він вступив у вищий навчальний заклад міста Тернополя. І кажуть, що це, напевно, що воля Божа, коли ви зустрічаєтеся. Через 2 роки, напевно, що після здачі ЗНО я зустрілася з цим випускником, який говорить про те, що ви не повірите, але це насправді дуже хороша річ. Я кажу, чому? Він каже, ви не повірите, але 5 вищих вузів тоді на той час запропонували мені вступити у їхні заклади, бо тоді вищі навчальні заклади мали і певну квоту, вони брали і по іспитах, і по зовнішньому незалежному оцінюванню. Тобто це приклад того, що з самого першого початку це був вже один із показників, що діти з малозабезпечених сімей, але розумні діти, отримали доступ до вищої освіти. І якщо на сьогоднішній час при будь-яких обставинах розглядатимуть скасування зовнішнього незалежного оцінювання, я думаю, що велика кількість наших учнів, випускників, а згодом і абітурієнтів, втратять шанс до вступу. І як би сьогодні не говорили керівники вищих навчальних закладів, що в них все прозоро, все чесно і правдиво, насправді ми мали певний досвід щодо вступу таких закладів. Особисто і я мала досвід у вищий навчальний заклад вступу. Тому ми сьогодні таки хочемо, щоб зовнішнє незалежне оцінювання залишилося, щоб наші усі учні, які вміють навчатися, які хочуть навчатися, які мріють про те, щоб розбудовувати свою країну, вони однозначно мають здавати незалежне зовнішнє оцінювання. Тому воно і називається незалежне, бо всі мають рівні права для того, щоб вступати в вищі навчальні заклади. Тому я вірю в те, що наші вищі центральні органи влади таки приймуть рішення про те, що ЗНО повинно залишитися. Ми не говоримо про державну підсумкову атестацію, бо її дійсно можна скасувати і попоточити. Так, попередньо ви говорили, що є зміни. Розкажіть про них, оскільки вони сьогодні прийняті були. Вони розглядаються. Сьогодні вони ще не прийняті, але говориться про те, що державну підсумкову атестацію для 11 класів скасувати так само, як для 4 та 9 класів. Тобто, по поточних оцінках, які учасники навчального процесу отримали, виставити річний бал
І для наших учнів, які не бачать себе в вищій освіті, а вступають в заклади професійної освіти, які бачать своє навчання за кордоном, зрозуміло, що їм зовнішнього незалежного оцінювання не потрібно, вони отримують свої свідоцтва і спокійно можуть вступати туди, де вони себе бачать. А учасники чи випускники наші, які бачать себе у вищих навчальних закладах України, хочуть у них навчатися, для них зовнішнє незалежне оцінювання на даний час залишається і буде у такому форматі, як було раніше. Тільки єдине, що державну підсумкову атестацію вони вже проходити не будуть. На вашу думку, чи таке рішення є правильним? Я думаю, що так, через те, що випускники, які не планують вступати у вищі навчальні заклади, вони тобто кількість учасників на пунктах тестування однозначно зменшиться. Якщо в нас на пунктах тестування від 180 і більше учасників, в залежності, де вони знаходяться і скільки на тій чи іншій території проживає випускників, то зрозуміло, що з 180 в нас орієнтовно залишається 120-100 учасників. Тобто це є показник того, що ми навіть в аудиторіях можемо розмістити менше, ніж 15 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Коли пропонують прийняти ці зміни? Я не готова говорити, але я думаю, що сьогодні-завтра ми будемо бачити уже результат і прийняті рішення, бо до останнього, повірте, тягнути також не можна. Наші учні десь переживають, вони в напрузі, вони не розуміють, що відбувається частково, адже тут ми працюємо, тут ми готуємо, тут ми робимо, і через якийсь певний період, ближче вже до здачі, усе відміняється. Тобто не можна і самих учасників зовнішнього незалежного оцінювання тримати в певній напрузі. Вони мають бути готові, вони в певний період готові, вони готувалися до ЗНО, вони знали, що це неминуче і це має відбутися, і тут починаються незрозумілі рухи, які їх десь вибивають з колії. От на вашу думку, як вплинуло дистанційне навчання цей період під час карантину на успішність абітурієнтів, на успішне саме складання основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання? Ну, відверто кажучи, не дуже. Я думаю, що усі, хто планували проходити зовнішнє незалежне оцінювання, займалися під час дистанційного навчання інтенсивно для того, щоб надолужити ті теми, які вони десь не довчили або не вчили взагалі. Що стосується учнів, які самостійно, бо я хочу сказати, що у нас збільшується кількість учнів, які самостійно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання і десь самі для себе доводять, що вони самостійно можуть освоїти той матеріал, який необхідний для того, щоб здати ЗНО. Тут десь для них було, правда, трішки складніше за рахунок того, що їм постійно потрібно було пояснювати, десь звертатися до педагогічних працівників, до вчителів, щоб їм дійсно добре і якісно пояснили той матеріал, який необхідно їм ще допрацювати і зрозуміло, що засвоїти певні знання для того, щоб здати зовнішнє незалежне оцінювання. Хочу зазначити, що освітній омбудсмен Сергій Горбачов заявив, що отримав інформацію про начебто підготовку рішення про скасування проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. От, власне, чи у вас є вже підтверджена інформація достовірна стосовно цього факту? Якщо сьогодні комітет з питань освіти Верховної Ради розглядає питання про скасування ДПА, але точно не ЗНО, я думаю, тут вже ми маємо десь більш чіткіше рішення і розуміння того, що таке ЗНО скасовувати не бачать причин. І навіть сьогодні говорилося про те, що ЗНО має відбутися за будь-яких умов. Чи готова Тернопільщина до проведення зовнішнього незалежного оцінювання саме основної сесії? Сьогодні ми маємо 47 пунктів тестування до основної сесії. Я вже неодноразово говорила, що участь попередньо мало б взяти більше 10 тисяч учасників. Це, зрозуміло, кількість буде зменшена за рахунок того, що відійдуть ті, які не планують вступати у вищі навчальні заклади. Тобто їх відсоток зменшиться десь порядка до 20% орієнтовно. Це може бути менше, бо можуть бути ті, які таки захочуть взяти участь і прийти на пункти тестування. То хочу зазначити, що
Ми частково дезасобів, захисних засобів отримали від Українського центру оцінювання якості освіти. Більше 91 тисячі масок ми отримали від Нафтогазу як допомога для ЗНО. Це, я хочу сказати, 100% забезпечення як учасників, тобто учнів, так і інструкторів по дві маски на кожне зовнішнє незалежне оцінювання. І разом з тим на Новій пошті номер один нас чекає ще два багажі, які ми маємо забрати. Це паперові рушники, мило та дезінфікуючі засоби. Ми ще отримали захисні комбінезони для медичних працівників, які на вулиці мірятимуть безконтактними термометрами у учасників ЗНО температуру. Якщо учасник буде себе погано почувати, буде підвищена температура, які тоді будуть наступні дії? Кожен медичний працівник, який буде на пункті тестування, вони пройдуть певне навчання щодо повідомлення відповідального за пункт тестування. Якщо така дитина чи учасник ЗНО прийде, зрозуміло, що буде повідомлений сімейний лікар для того, щоб такий учасник мав можливість в першу чергу звернутися до медичного працівника і його, зрозуміло, перевірили на захворювання, яке у нього є, але разом з тим він зможе взяти участь у додатковій сесії. Для того, щоб він міг взяти участь у додатковій сесії, він повинен мати відповідну довідку про те, що у нього була поважна причина, чому він не відвідував основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. І ще хочу сказати важливий момент, це те, що з 20 червня усі інструктора, які будуть на пункті тестування, прийдуть ПЛР-тест, на чи є вони позитивними до цього захворювання чи ні. Тобто батьки можуть не переживати за те, що інструктори, які весь час перебуватимуть з їхніми дітьми в аудиторії, можуть носити певне захворювання. Тобто коло їхніх дітей 100% будуть здорові працівники, які наглядатимуть за роботою учасників. Чи є зміни стосовно дат проведення основного ЗНО? На даний час немає, тобто планово зовнішнє незалежне оцінювання має розпочатися 25 червня з української мови та літератури. Чи є план дій в разі того, якщо ЗНО потрібно буде перенести в датах, і чи можливо онлайн-версія, так як було з пробним? Ну, онлайн-версії ми точно не розглядаємо, і я про це говорю однозначно, тому що це вже не буде зовнішнє незалежне оцінювання, і ніхто не зможе по результатах такої здачі ЗНО десь взяти абітурієнта у вищий навчальний заклад. Це перше. Якщо будуть зміни до зовнішнього незалежного оцінювання, а саме в датах, ми будемо мати певні вказівки як від Міністерства освіти і науки, так і від комісії, по комісії з надзвичайних ситуацій, яка визначатиме проведення зовнішнього незалежного оцінювання в інші терміни та інші дати. Якщо підсумувати нашу розмову, на вашу думку, все ж таки, чи є виправданим це проведення пробного ЗНО в режимі онлайн, чи Тернопільщина все ж таки змогла би очно так провести це тестування? Я думаю, з однієї сторони воно виправдане тим, що кількість хворих на ковід дійсно зростає. І зростає не тільки по Україні, а ми бачимо по Тернопільській області. Але разом з тим, неодноразово говорив навіть керівник Українського центру якості освіти про те, що це найбезпечніші місця були для учасників пробного ЗНО. Поясню ще один важливий момент. Всі приміщення були продезінфіковані, проїжджали санстанції, які відповідним розчином обробляли ці приміщення. І я думаю, що ми не можемо говорити 100%, але дійсно навчальні заклади, усі пункти тестування були готові для прийому учасників. Дякую вам за розмову і за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Хомою, начальницею управління освіти та науки Тернопільської обласної державної адміністрації. До побачення!